Привіт, друзі! Шістидесятники – це група українських поетів, письменників, художників та активістів, які з'явилися у 60-х роках минулого століття. Саме від цього десятиліття вони й отримали свою назву. Це було нове покоління молодих людей, які хотіли говорити правду, шукали свободу та захищали українську культуру. Для них важливо було не мовчати, а висловлювати свою думку відкрито. Їхня поява була дуже значущою. У той час в Україні було багато заборон. Не можна було писати і говорити все, що думаєш. Але шістидесятники пробували змінити це. Вони хотіли, щоб українська мова, література та мистецтво розвивалися вільно. Вони піднімали теми, які раніше вважалися небезпечними. Наприклад, права людини, правда про історію, справжня любов до батьківщини. Слово «шістидесятники» не означає якусь офіційну організацію, це лише символ. Це люди, яких об'єднувала одна ідея – зберегти й розвивати українську культуру та захищати свободу слова. Дехто з них був поетом, дехто писав прозу, тобто не вірші, а звичайні оповідання чи романи. Інші малювали картини або організовували культурні заходи. Усі вони разом створили нову хвилю української культури. Період, у який з'явилися шістидесятники, часто називають відлигою. Це був час, коли після багатьох років страху й обмежень у культурі почали з'являтися перші промінчики свободи. Люди відчули, що можна писати і говорити трохи більше, ніж раніше. У книжках і віршах знову з'явилася тема людини, її почуттів, краси, природи і права бути собою. Ця відлига дала можливість молодим авторам вийти зі своїми творами до широкого кола читачів. Вони публікували перші збірки віршів, збиралися на вечори поезії, створювали нові картини й п'єси. Для молодого покоління це була справжня, як був ковток свіжого повітря. Але водночас цей період не був абсолютно вільним. Завжди існували межі, за які краще було не виходити. Тексти уважно перевіряли, і все, що здавалося занадто сміливим або неправильним, не друкували. Та навіть у цих умовах шістидесятники змогли дати українській культурі нову енергію і пробудити в суспільстві відчуття власної гідності. Ти знаєш, що ти людина. Вірш про унікальність і цінність кожної людини. Море радості, поезія, що передає відчуття щастя і світової надії, лебеді материнства, символічний твір про любов матері та любов до України. Зараз я вам зачитаю його уривок. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Пані Ліна Костенко – одна з найвідоміших поетес України. Вона народилася у 1930 році і належить до покоління шістидесятників. Її називають совістю української літератури, тому що вона завжди говорила правду у своїх творах, навіть тоді, коли це було небезпечно. Ліна Костенко написала про гідність, тобто людську честь, свободу і красу рідної землі. Її поезія поєднує простоту і глибину. Вона вміє
дуже короткими словами передати сильні почуття. У творах Костенко є і кохання, і біль, і філософія життя. Вона писала так, щоб кожна людина могла відчути щось особисте, навіть якщо теми стосувалися всієї нації. Її вірші добре читають вголос, бо вони мелодійні, як пісня. Її роман у віршах «Маруся Чурай» став справжньою класикою. У ньому вона через історію дівчини-піснярки розповіла про цілу епоху України, про боротьбу, любов і зраду. Це один із тих творів, які вчать у школі, бо він допомагає зрозуміти і літературу, і саму історію нашої країни. Ліна Костенко жива і сьогодні. Вона народилася 19 березня 30-го року, тобто вже понад 90 років. У сучасні часи вона рідко з'являється на публіці і майже не дає інтерв'ю. Але ви можете подивитися на YouTube унікальне інтерв'ю, яке взяв Сергій Жадан в 2025 році. Я прочитаю відносно новий вірш пані Ліни. Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знов джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа. I create these videos to help you train your listening skills and get used to real Ukrainian. But in my lessons you get much more. We work with my own conversation club practice, where you improve your speaking. So go ahead and book a lesson on Preply. It's an international platform for online learning where you can easily and safely find me and schedule your classes. You'll find the link below this video or in my profile header. Наступна Алла Горська. Вона була українською художницею і активісткою. Вона народилася в 1929 році і жила в Києві. Горська належала до кола шістдесятників, але виражала себе не лише у словах, а й у картинах, у монументальному мистецтві. Вона створювала яскраві мозаїки, розписувала стіни шкіл, будинків культури, бібліотек. У її роботах завжди було багато кольору, життя і символів. Вона хотіла, щоб мистецтво було доступним для всіх людей, не тільки для музеїв. Алла Горська була дуже сміливою жінкою. Вона не боялася говорити правду, навіть якщо це було небезпечно. Разом із друзями вона підтримувала тих, кого несправедливо переслідували. Вона також цікавилася українською історією і культурою, і часто це відображала у своїх роботах. Її життя обірвалося трагічно у 1970 році. Аллу Горську знайшли вбитою, і багато людей вважають, що це сталося через її активну позицію та вільнодумство. Попри це, вона залишила великий слід в українському мистецтві й пам'яті. Шістдесятників було багато. Ми маємо на увазі ціле покоління людей. І серед них були люди з різних сфер. Це поети і письменники, художники і театрали, музиканти і композитори, а також науковці та мислителі. Кожен із них робив щось по-своєму, але разом вони творили атмосферу оновлення
І головне, що їх об'єднувало бажання залишити після себе живе і чесне мистецтво, яке й досі впливає на українську культуру. Отака історія, якщо дуже коротко, звісно. Друзі, пишіть, чи знали ви про цих людей, про шістидесятників, чи зіштовхувалися ви з їхніми роботами, мистецтвом. Ставте вподобайки і до наступних зустрічей.